в оперативну ситуацію в регіоні та безпекову ситуацію на Запорізькій АЕС, буду говорити з Юрієм Малашком, начальником Запорізької ОВА. Я вас вітаю, пане Юрію, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Перш за все, про оперативну ситуацію на даний момент. Чи є загроза обстрілів і як минула ніч у вашому регіоні? Ну, ніч у нас була дуже гучною і навіть у обласному центру, а загроза у нас залишається постійно, тому що у нас, наприклад, повітряні тривоги від 12 до 14 годин за добу. Тому загроза є. А загал, то так, дійсно, 155 ударів було по нашим населеним пунктам, 124 удари – це були артилерійські, застосовував ворог і 21 безпілотний літальний апарат, як і вчора, десь близько 20-10. До близько години, півтори години ворог застосував проти обласного центру 8 безпілотних літальних апаратів, де 4 нам вдалося все ж таки збити, і інші ні. І була пожежа на об'єктах інфраструктури. Саме найголовніше, за добу у нас не вбитими, не постраждалих, не поранених немає. Я правильно розумію, що одні ті самі населені пункти потрапляють на приціл росіянам? Що це за населені пункти? І чи є можливість вивозити звідти людей? Ну, це, зазвичай це так. Це всі населені пункти, які знаходяться на лінії фронту. Мала Токмачка, Новодарівка, Гуляйпільське, Червоне, Левандне, тобто Степногірське, всі населені пункти, які у нас на лінії розмежування. Так, ми зробили те, що з двох районів вивезли примусово, з п'яти населених пунктів вивезли примусово родини з дітьми. Зараз працюємо разом з поліцією і вивозимо маломобільні чи людей, які опинилися в скруті і не можуть себе забезпечити. Тому це постійна робота кожного дня. І тоді хочу з вами поговорити про тимчасово окуповані території. От підселення в будинки місцевих росіян, примусова паспортизація, не взяв паспорт, не отримаєш ані пенсії, ані медичної допомоги. На мою думку, це взагалі може прирівнюватися до тортур, коли людині просто не надають медичну допомогу. Вони готуються до виборів президента РФ на тимчасово окупованих територіях. От що можете підтвердити, які інструменти терору вони застосовують до місцевих жителів? Все, що ви перерахували, все підтверджує повністю. Більш того, скажу, не тільки медичну не можна отримати там будь-яку послугу в медзакладі, а навіть і визвати швидку допомогу до себе. Перше запитання є, чи у вас паспорт РФ. Чи немає. Більш того, вони також почали робити таким чином, що не маєш отримати паспорт, не отримуєш паспорт, окей. Тоді ми робимо перереєстрацію всього майна, які у людини є. Якщо не перереєстрував, воно відходить до фонду держави, так звані, і туди може заселитися будь-хто. Тобто і військові, не військові, тому кому нададуть вони квартиру. Тортури постійно, кожного дня, і люди, які там знаходяться, коли повідомляють і передають через рідних, що відбувається, як відбувається. Особливо на лінії фронту, де навіть людям не завозять продукти харчування, хлібу, води і так далі. Тобто, дійсно, ситуація дуже така серйозна. Ну, от цю інформацію про медичну допомогу я дізналася з розслідування наших колег з BBC. А ці люди взагалі, які вони поспілкувалися з жителями, які виїхали, а вдається людям виїжджати з окупованих територій? Росіяни дають таку змогу? Знаєте, деяким вдається, деяким ні. Вдається тим, і один у нас зараз шлях – це тільки через треті країни. Тобто прямого шляху через Запорізьку область немає. Вони заборонили, замінували прохіди всі. Зараз цього немає. Тільки через треті країни. І на завершення хочу уточнити, яка ситуація на Запорізькій АЕС, тому що занепокоєння висловлювали МГТ тими навчаннями, які Росатом планує там провести, і компетенцію, яка довела до часткового блекауту. На даний момент який рівень загрози? Ну,
у нас завжди рівень загроз високий, ми готові до цього, але якщо говорити про рівень радіації, який на самій Запорізькій атомній електростанції, так і в 50-кілометровій зоні, він відповідає рівню. Достатньо води у ставку охолоджувача, але компетенція працівників Росатому, вона дає собі знаки, і тому постійно якісь відбуваються там то відключення, то перенавантаження, то ще якісь події, де фіксуємо всі, і в тому числі МАГАТЕ. Будемо чекати, але знаємо ще одне, те, що продовжує ворог використовувати нашу атомну електростанцію як майданчик для обстрілу наших мирних населень і зберігання, в тому числі, зброї. Пане Юрію, я дякую, що знайшли змогу до нас доєднатися і за вашу розповідь. Бережіть себе. До нашого ефіру доєднувався начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко.